Нові чотири станції метро транспортний вузол або канатна дорога. Міський голова Борис Філатов провів робочу зустріч з представниками турецької компанії Лімак, яка є підрядником добудови міського метрополітену. На зборах також були присутні представники компанії «Київметробуд» і комунального підприємства Дніпропетровський метрополітен. Спеціалісти презентували декілька можливих варіантів розвантаження пасажиропотоку у центрі міста. За їхніми прогнозами, він знайшов Значно збільшиться після відкриття станції метро музейна. Одним із варіантів рішення проблеми може стати будівництво підземного тунелю від станції музейна до залізничної платформи. Його довжина складатиме майже кілометр. Там також планують розмістити горизонтальний ескалатор. Вартість цього проекту приблизно 25 мільйонів євро. Однак міський голова вважає, що це занадто дорого. Наразі єдиної думки у питанні розвантаження пасажиропотоку немає. Борис Філатов впевнений, що всі можливості слід ретельно прорахувати. Наші турецькі колеги совмісно з, з профільними спеціалістами мерії проработали різні варіанти. И э, проект стыковки транспортных узлов будет представлен в том числе представителям прессы. Мы будем обсуждать. И я думаю, что в конечном счете счете остановимся наверное на самый экономичном и разумном варианте.